Я не проти твоїх друзів. Вони нормальні. Тільки у нас все змінилося. Ми повинні закінчити цей фільм. Проводь свій вільний час із дітьми, які не бігають у страшному гримі з камерами. А очі можеш заплющити? Так. Продюсер Стівен Спілберг. І знімаємо! Сер Джей Джей Абрамс. Цей товарний потяг зійшов з рейок. Що перевозили у вагонах, поки що невідомо. Нам треба мовчати. Я знаю. Я так розумію, вас непокоїть наш вантаж? Полковнику, ви нічого від мене не приховуєте? Нічого, це я гарантую. Нас повідомили, що місцевих собак уже знайшли, тільки от дзвінки на місцеві. Люсі! Вони всі взяли і утекли. У нас пошкоджене майно, крадіжки. Та ще й 9 людей кудись зникли. Тут відбуваються речі, які важко пояснити. Ми його знайдемо. Мені це не подобається. Я його бачив. Мені ніхто не вірить. Я вам вірю. Йоханий. Супер 8.